Так, еще раз всем здравствуйте, опять с вами я. Сегодня у нас неделя 15.03.2020. Снимаем продолжение нашего хорошей дороги Бобринець до Линска. Проезжаем сейчас Совоклеевка. В той раз я ехал по этой дороге только, ну, так как она есть районно. Я не помню, аж там якийсь там, ну, не помню, який там номер в неї. І то цей номер тільки видний десь там на навігаторі, на карті, а тут ніякого не знака, ні номер дороги, нічого у нас ніколи в житті його й не було. Через Макаровку, через наліво, виходить, зараз вона там йде. Основна бурковка. Той раз я їхав з Долінської сюди на Бобринець туди, а зараз поїдемо, минуємо цей участок убитої дороги через село в сторону Васильівки. Хоча раніше цей участок дороги минували отам воно попід лінією. Глянули туди польовими той стороною дороги. І то там пів участка цього галімого дороги захватували, а потім з'їжджали, минували оцей кусочок кілометр чи два. Ну, може три максимум. А ми минемо далі. 5 кілометрів всього-навсього. І об'їдемо далі через село Трудолюбовка, по-моєму, чи як, я вже не пам'ятаю, як воно називається. Там теж ставочок, дві вулички по дві сторони, та і все. Село невелике. Не доїжджає Васильівки. Блін. Їдемо з прицепом, хоч би не загубить наше лахміття. Видимо, бачимо на тіні вона все в різні сторони. Так, ось сюди я їхав той раз, а тепер поїдемо, блядь, хоч би поддоном до Васильівки 5, а тут трошки раніше пару кілометрів. Ну тут піщанка, вроді більш-менш должна бути нормальна. Там участок чуть-чуть, якийсь кілометр по польовій дорозі, і далі за селом опять піщанка до цього ж нашої районної дороги вернеться. В Макаровці вже в самій вийде. Ну так, розігнали 60. Ну так, їхати можна. Терпімо, терпімо, не геть. Не геть критично. Так, хоч би не пролетіть той поворот на село. Ну, воно там должно бути накатано. Вже давно тут не був. Ой-ой-ой, трошки ямки. І знову нас зустрічають ямки. Опять-таки їдемо за скоростю 60. Ну, можна і 80, і 100. Кого машина дозволяє, і 120. Чи далеко заїде, ну не знаю. Так, десь уже скоро приближаємося до поворота. Прямо посеред поля, десь. Тут чи далі? А, ось все. Не пролетів. О, тут вже накидали якісь камні. Кусочок польовий. Ну, польова повинна бути завжди нормальна, я вважаю. Якщо, звісно, дощі не вибили та ям не наробили трактора і тому подобне. Ну, тут нас буквально вчора, в суботу, пройшов дощик.
пиляки нема, як такої. Не в одне дзеркало, не в друге, бачимо, там чуть-чуть воно щось летить. Ну і слава Богу. Бо була б пиль, була б це, я б не поїхав. У мене резинки паршиві, сосе пиль всередину. Ось оце село, не пам'ятаю, як називається, що тут дві вулички, ставочок. По-моєму, Трудолюбовка, значить так. Одна вуличка і через гребельку друга вуличка. Ну, в когось уліків мільйон і одна тілішка. А що в селі чим займатися? Тільки уліками. Я так по знайомих, по родичах в селах. Дві-три хати, хто уліками займається, хто там ще щось допомагає, все. Бачимо уліків ціла куча. Все, перспектив в селі ніякого. Ну, хтось там може якогось фермера ще щось робить, а він йому нормально платить. Все, одна друга вуличка. І та зарощує, то там хатів, видать, немає. Там вони буквально не длинні, коротенькі вони тут. Якісь пару сотень метрів. І все село. Так собі, звісно, тут ямки є, але не глибокі. Терпімо, проскакати можна. Невдобно, звісно, одною рукою держати, переключатися. Похужеє, звісно. Тут сильно вже не розгонися. Там хоч 60 їхали, а тут 40. По тій піщанці. Доскакаю, ладно, вже до Макаровки, та й виключу відео. Тут похужеє, звісно, чуть-чуть. Піщанка чин там при в'їзді у Васильівку. Ну, Васильівка трошки більш-менш село величеньке було. Фермерків багато і людей більш-менш. Не знаю, скільки там сотень, може тисяча якась людей. Там не одна і не дві вулички. І длинненькі, і багато. То я думаю, що вже ж сипали, що вже ж там робили дорогу. А тут, звісно, особо вона нікому не треба. Одним тільки фермерам та пару жителям села, та і все. Так, десь вже все скоро в нас буде наша дорога ця.
Бобринець до Лінська в Макарівці, де ми і минули кусочок. Маленький зробили апендицит, об'їхали. Ну що ми там, якийсь кілометр чи два об'їхали, я думаю. Правда, не засік, не глянув. Тут уже кроме песчанки щось якесь, щебеночка щось якась пробивається з-під піска. Так, воно вже бачимо село, тополі. Тополі попід дорогою, село пару хат видніється. Доїжджаємо до Макарівки. Макарівка — це крайнє село, яке знаходиться на Бобринецькому районі, межою із Устіновським районом. Так, вже і так 11 минут відео, задовго ми їдемо. А скільки ми тут проїхали? Десь, я не знаю, трошки більше, може якісь 5 кілометрів. Опять-таки стараюсь третє їхати 40. Ну, дорога не ахті. Ну, по крайній мірі, оцей участок дороги, що я тільки що проїхав, зняв, оця вся піщанка. Набагато, звісно, лучше, ніж асфальт на Устіновку. Ну і, відповідно, ця бурковка в сторону Бобринця набагато краще. Ну, звісно, за це, що ми зараз їдемо, не краще. Тут вона якось по дорозі вся сильно не розгониться, а тут на асфальті, думаєш, вроді ж ось цей участок дороги розганяється, наче дуже буде нормальний. Тут ось стояла машина тоді, якась легкова, на вуглі хати, коли я знімав те відео. Перше, що їхав в Бобринець. І ми виїхали, тут ось вроді розігнався, розганяється вже, і 60 можна, і більше, я думаю. Ну там в ямки, в балочки зараз буде. Невеличкі ямки які. Або перегицуєш, перепригуєш вже, як є. Або тормозиш та й проїжджаєш більш-менш нормально. Так, ну ми вже їдемо 60, трошки більше. Ну і все, буду виключати. А, ще й тут ось 23 тонни. А, бачиш, з тої сторони є щось. А, і там є. Не обратив внимання, знімав відео і... Ну да, конечно, тут надо тормозить. Я з прицепом трошки груженим, сильно не перескочиш. Той раз їхав з пустим та перескакав. І тут 23 тонни, щось я забувся за неї. І всі ніякі 23 тонни ограничення. Якось так, ладно, їдемо далі.